ФОП перевищив дозволений ліміт обороту. За свою практику я бачив десятки, а може й сотні таких ситуацій, тому хочу поділитися методикою дій на такий випадок. Перевищення ліміту – це справді важлива річ, за якою треба слідкувати, адже санкція полягає у позбавленні спрощеної системи оподаткування з заднім числом. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити безкоштовні поради у роликах. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете на відео. Коротко згадаємо, які у нас є ліміти для ФОПів на сьогодні. ФОП на загальній системі оподаткування після обороту 1 мільйон гривень зобов'язаний стати платником ПДВ. ФОП перша група має дозволений ліміт обороту 1 мільйон 118 тисяч 900 гривень. Для другої групи це 5 мільйонів 587 тисяч 800 гривень, а у ФОП третьої групи дозволений ліміт обороту це 7 мільйонів 818 тисяч 800 гривень. Нагадаю, в цьому році у нас була спецгрупа 2%, в якій ліміт не зараховується до ліміту класичної групи, але якщо ви з 2% перейшли на другу чи третю групу, у вас ліміт пропорційно до кількості місяців до кінця року. Перейшли на 2% на третю групу 5%, ліміт до кінця року після переходу 3 мільйони 257 тисяч 875 гривень. Перейшли з 2% на другу групу в серпні, ліміт до кінця року 2 мільйони 328 тисяч 250 гривень. Після цього слайду зазвичай бажано перевірити кожному свій ліміт і додати весь офіційний оборот вашого ФОП, щоб розуміти, чи є перевищення, чи немає. Оборот ФОП формується з доходу по РРО, доходу по безготівкових платежах та інших офіційних платежах, наприклад, від поштових операторів. Якщо ж ви ще досі не маєте ПРО, але здійснюєте розрахункові операції, на які треба ПРО, можете поставити собі вчасну касу, яка протягом року пропонує рік використання повністю безкоштовно. До речі, нагадаю, що ліміти ФОП беруться із розміру мінімальної зарплати на початок року. Щороку, коли мінімалка трішки росте, ліміти ростуть. Але коли мінімалка росте всередині року, це на ліміти не впливає, адже завжди береться саме мінімалка на початок року. Давайте почнемо спершу обговорювати конкретний законодавчо закладений план дій у разі перевищення ліміту обороту ФОП. Якщо ФОП першої групи перевищив ліміт доходу, йому дозволяється перейти на загальну систему, другу або третю групу. Якщо ФОП другої групи перевищив ліміт, він може перейти на загальну систему чи третю групу, тобто вверх. Якщо ж ФОП третьої групи перевищив ліміт доходу, є тільки один варіант – перейти на загальну систему. Причому я хочу зосередити вашу увагу на те, що коли ви стали платником саме на загальній системі оподаткування після перевищення ліміту на спрощенці, ви маєте стати платником ПДВ. Податківці у своєму роз'ясненні нам чітко кажуть, що ліміти доходу спрощенця переносяться і до загальника, коли такий спрощенець стає загальником. А отже, ви перевищили ліміт доходу у розмірі 1 мільйона обороту, тому зразу стаєте і загальником, і платником ПДВ. Тепер давайте обговоримо, а в які строки треба переходити на вищу групу чи загальну систему оподаткування. Нам треба знати конкретну дату перевищення доходу, адже перехід на іншу групу чи систему оподаткування може бути раз у квартал. Давайте візьмемо приклад, коли ФОП на другій групі 15 листопада перевищив ліміт доходу. Це означає, що він з нового кварталу, тобто з 1 січня з нового року, має перейти на загальну систему оподаткування плюс ПДВ або ж на третю групу єдиного податку. При цьому на весь дохід з 15 листопада до 1 січня треба платити 15% податку. До речі, якщо вас цікавить, як платити цю підвищену ставку 15%, нагадаю, що і у ФОП, і у юридичних осіб завжди під графою доходу є графа «Дохід за підвищеною ставкою 15%». Саме туди дохід перевищений і треба вписувати, і з цього рахується 15%. Давайте закладемо формулу з мого прикладу. Коли ви перевищили ліміт обороту, вам дається час протягом 20 днів з моменту завершення кварталу, щоб перейти на вищу групу або загальну систему. Наслідком непереходу добровільно на вищу групу чи загальну систему буде тільки те, що у разі, коли перевірка виявить, що ви перевищили ліміт обороту, але не перейшли добровільно, переводять вас самостійно, заднім числом, з моменту перевищення ліміту і переводять на загальну систему оподаткування. Ну і очевидно, що коли ви добровільно не перейшли з єдиного податку на загальну систему оподаткування або вищу групу і продовжили отримувати дохід, то податківці вам його порахують як загальносистемнику. 18% податок на дохід, 1,5% військовий збір. Також не можу ігнорувати питання того, коли помітили перевищення ліміту невчасно. Наприклад, за півроку, рік чи інший час. В цьому випадку треба розуміти, що ДПС на перевірці все одно буде донараховувати вам податок як загальносистемнику з моменту перевищення.
А повернутися назад на єдиний податок можна лише протягом 4 кварталів поспіль, не з моменту перевищення ліміту, а з моменту прийняття рішення податківцями, як про це говорить стаття 299.11 Податкового кодексу України. Отже, якщо пройшло півроку з моменту перевищення ліміту обороту, і ви вирішили перейти на загальну систему добровільно, це зовсім не вирішить проблему. Єдине, що дійсно вирішить проблему, це перевірка ФОП. Коли ви отримуєте рішення про переведення на загальну систему, і тільки за 4 квартали після того, коли отримали рішення, можете повернутися на єдиний податок повністю законно. Закриття та відкриття ФОП знову одразу, очевидно, тут не допоможе, адже у вас залишиться один і той самий податковий номер. Взагалі, відкрити і закрити ФОП з надією, що проблеми вирішаться, це завжди погана ідея, оскільки відкривається той самий ФОП, що і був до того. Нічого, в принципі, не міняється і строки давності тягнуться. Що робити напряму по закону, думаю, кожен зрозумів. Але, звичайно, завжди можна обговорювати креативні виходи із ситуації. Найбільш базовий варіант – це попросити контрагентів притримати оплати, щоб вони зарахувалися вже з нового року. Це дуже-дуже базовий спосіб, який підійде невеликій кількості підприємців, але тим не менше, як ідею, можете собі зберегти. Інший формат виходу ситуації – це залучення інших підприємців або навіть юридичних осіб. Тобто питаємо колег, друзів, знайомих, хто має ФОП або хоче стати ФОП, і його використовуємо. Звичайно, це не зовсім прямий спосіб вирішення цієї ситуації, адже деколи треба отримати платіж саме на своє ім'я. В цьому випадку часто стають в нагоду договори про співпрацю, коли ви можете продемонструвати спільну діяльність. Або навіть може стати у нагоду спільна торгова марка, коли ви можете заявити, що ви всі разом працюєте під одною торговою маркою, а отже отримання платежів все одно йдуть в одну організацію. Рухаємося далі у пошуку креативних варіантів виходу із ситуації. Я хочу вам запропонувати повернення коштів, але це ситуація, яка має багато деталей, які ми прокомунікуємо. Якщо ви повертаєте кошти безготівково, маєте отримати заяву від платника з проханням повернути кошти йому на рахунок. Платнику ці кошти не включатимуться в дохід, бо це повернення. Але ви маєте подати звіт 4DF і вказати в платежі з поверненням коштів, що це повернення платежу номер такий-то від дати такої-то. Якщо ви робите готівкове повернення платежу, скоріш за все його треба робити саме через РРО чи ПРРО. Тобто, якщо повернення до 100 гривень, ніяких документів не потрібно, просто повертаємо, але велику кількість таких платежів ми не зробимо, бо це може викликати фактичну перевірку. А якщо робите повернення грошей понад 100 гривень готівково, то складаємо акт повернення на паспортні дані та податковий номер клієнта і теж подаємо 4DF. Нагадаю, що суми повернення коштів не включаються у дохід згідно пункту 5 статті 292.1 Податкового кодексу України. Звичайно, не завжди зручно повернути кошти покупцям. Покупців може бути дуже багато і це робити насправді деколи беззмістовно. Також хочу звернути вашу увагу на інший делікатний момент. Якщо вам платив саме бізнес, ФОП чи юридичні особи, скоріш за все вони подали звіт 4DF, де показали, що вам платять гроші. Якщо ви їм повернули кошти назад, ваш платник має подати уточнюючі 4DF, де зменшити суму доходу, яку він вам заплатив і нарахував, щоб податкові виглядало, що у вас немає насправді цього перевищення по інших показниках від інших контрагентів. Ще один варіант, який ми можемо розглянути, це агентські комісійні договори. Хоча дійсно це варіант непростий, але заслуговує насправді уваги. Згідно статті 292.4 Податкового кодексу, у разі надання послуг виконання робіт за договором доручення комісії транспортного експедирування або за агентськими договорами, доходом є сума отриманої винагороди повіреного, а не весь оборот, який ви отримали. Тобто ви маєте право включити у свій дохід не загальний оборот, який отримали від клієнта, а лише суму комісії, а основний дохід перекинути на свого довірителя. Це працює приблизно так, що коли ви отримали товар, міняємо договір поставки на агентський чи комісійний договір, в якому зафіксовано, що ви отримали товар під реалізацію. Після цього, коли ви цей товар реалізуєте, продасте, основну суму прибутку пересилаєте довірителю, а ваш дохід тільки маленький відсоток від продаж. Отже, умовно продавши товар на 1000 гривень, ви отримали не всі 1000 гривень, а 100 гривень комісії, а 900 гривень перекинули своєму довірителю. Це дійсно можна робити, але робити складно, адже треба дуже грамотно, гарно впорядкувати документацію. У вас, крім самого договору комісії чи агентського договору, має бути ще серія
серія документів. Накладна на передачу товару, акт приймання передачі і наданих послуг з комісії чи агентських послуг, квитанція банку, де видно, що кошти були дійсно переказані на користь довірителя, а також звіт комісіонера, який покаже, які товари продано та яка сума комісії утримана. Також можна піти ще іншим шляхом, який, звичайно, ризиковий, але тим не менше можна пробувати міняти призначення платежу. Що я взагалі маю на увазі? Наприклад, у вас є призначення платежу, які взагалі пусті. Ви берете заяву від клієнта, що він помилково забув вказати, що це насправді надання поворотної фінансової допомоги мало бути, а не пусте призначення платежу. Або ж взагалі можете піти радикально, коли навіть пише оплата за товар, попросити заяву від клієнта, де пише, що це поворотна фінансова допомога. Ви, звичайно, можете цю поворотну фінансову допомогу повернути назад, і отже вона не буде включатися у ваш дохід. Але цей варіант, звичайно, що більш ризиковий, ніж всі попередні мною перелічені. Але маю для вас ще більш шалений варіант – це взагалі не показати дохід. І в цьому контексті мушу нагадати роз'яснення податкової, в якій вони чітко вказали, що санкцій у єдинників на другій групі за заниження доходу немає. Але якщо на перевірці вони все ж помітять переліміт доходу, позбавлять єдиного податку. Тому інструментарій виклав повний, а далі рішення повністю за вами, розуміючи всі свої наслідки та відповідальність. Ну і, звичайно, хочу нагадати ще про фінансовий моніторинг, який зараз вже чітко вивчив ліміти ФОПів і слідкує за ними теж. Якщо ви все ж таки перевищите ліміт доходу, банк чи Новопей у вас це помітить, то будуть вимагати доказ сплати 15% єдиного податку за перевищення ліміту, а якщо ви не надасте цього доказу, вони вас насправді будуть блокувати та відмовляться надалі обслуговувати. Тому за фінмоніторингом теж не забуваємо слідкувати. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на моє наступне відео, впевнений, воно для вас буде корисним. Побачимось в наступному ролику.